Жителі Виноградівщини знову заблокували проїзд автомобілістам з вимогою відремонтувати дорогу. Люди кажуть, за 3 роки жахливого стану автошляху Виноградів-Теково на акцію протесту виходили тричі. Якщо від Літок брати Теково-Дяково, там 11 кілометрів дороги. Не ремонтують. Попри затор на дорозі, який створили учасники акції, автомобілісти не скаржаться. Мені треба з Королева Виноградова по нормальній дорозі 10 хвилин, а зараз їду 50 хвилин. То зможете самі посудити. Дивіться, які дороги, що дійсно не можна пройти. Люди вже такі на нервах, як кажуть. Але в нас теж є свої справи. Якось ми за цю акцію не знали. Мені, наприклад, треба йти додому, а не можна пройти. І вже невозможно взагалі. Автобуси ламаємо. Графік у нас, робочих возимо, рейсовий автобус. Та люди теж так само, бо робочих теж возимо. Має раніше треба вставати їм, має пізніше вдома, віддихнути їм треба. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Галас каже, на цю ділянку дороги вже звернули увагу. Цього року її буде відремонтовано. Виготовлена проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза, проведено тендер, є переможець тендеру. Мего ЛТД, дорожня компанія, який через Прозоро виграв тендер, він найменшу пропозицію дав. І більше того, із цим підрядником підписано договір. Якщо ж підрядник не виконує умов договору, пан Ярослав каже, тендер буде розірвано й оголошено новий.